И начинается дальше розыгрыш неудачников. Например, починаємо з Лізи. Хто хоче взяти її на поруки? Честно, я даже туда не смотрела. Знаешь почему? Потому что я знала исход. Я даже не поднимала очи. Мне она как товар, как коллега, как напарник, она мне не интересна. И своей команде я ее видеть не хочу. Лиза открылась для всех нас в не очень хорошем качестве в последнее время. И никто не поднял руку. Пока никто. Никто? Потому что рано одетая корона приводит к нищете царей. Понимаешь? Не надо быть в 19 год королевой, а в 35 царицей, понимаешь? Не надо. Ты жизнь проживи и по бачкашу с червями, и небо в алмазах, а потом суды людей. Знаешь, мне даже, вот, я думала, что это классно, типа, когда тебя там все любят, ты, короче, всем нравишься. Но, блин, когда тебя ненавидят, это еще прикольнее. Это вообще другое чувство, типа, но от него тоже надо научиться получать удовольствие. У такому випадку я віддаю вам чорний фартух. Аль балкон. Спасибо. К тете Вале присоединяется Лиза. Их теперь там два. Твикс-твикс, сладкая парочка. А зараз черга Євгена. Є бажаючі? Наташа. Наталья и Карина. Все, у меня так бальзам на душу. Слава тебе, Господи. Давай, батя. Давай, давай. Я присоединяюсь до них. Їхню команду. Хтось обирає Максима. Дальше предложили Макса. Він мені теж неінтересний абсолютно. Він мені абсолютно неінтересний чоловік. Ну, якщо людина так само, як ти розказав в метро. Я його бачила, побачила, пішов мимо і все. Він для мене просто проходящий етап моїй. Проходяща людина, так мельком, міг в моїй житті все. Мене не хочуть. Поэтому грустно мне. Спасибо. Белорус погнал на балкон. Я погнал к команде Миши и Юли. У нас остался Троцкий и Солома. Пава, выбор за вами. Ви когось обираєте чи залишаєтесь самі? Вже ж думаю, тісто вже, як би, знаєш, ну, сам останусь, думаю, ні, хватить. Уже поработав сам, можна ж уже і поработати не самому. Цей Троцького візьму, мабуть, швидше шевелить батонами. Троцький мені показує, я не хочу, типу. Та баба з возу кубилі лише, раді Бога, я візьму Соломію і 6 секунд ми там справимося, аж гайшу ні. Ладно, я візьму Соломію, да. Молодець. Іди. Соломії вже було багато чорних фартухів, в мене один. Тобто я не подав блюда. Ну, я хочу на цю битву чорних показати про те, що я не лузер. Не зміг розрізати суші звичайним ножом, буду в драконі плясати. Okay. Ну, я считаю, это нормально, это достойно. Хорошо. Спасибо вам. Ну и все, и мы поднимаемся на балкон. Я бачу, у меня та группировочка в черном нормально. Ну ты конь, ну ты конь. И тетя Валя, знаешь, и Лиза, и Белорус. А у вас снова 20 хвилин. Сюда погнали. А куда вы пошли? Час не пішов. И час пішов. Ой, шеф, извините. Понабирали девайсов, взяли продукты и начали готовиться. Яблоко я беру зеленое. Рыжая занималась яблоком. Юля, яблоки надо тесто. Ну, Леша, делай тесто. Я как хромоножка, но оно реально тяжело, и я это выкупаю.
Но надо делать, ну, как бы слабость свою показывать, там, боль никто не будет. Давайте, работаем, работаем, работаем. Красавцы, умница, разумница, четкий. Так, я занимаюсь селедкой, да? Давай ты селедка, вот. Вот это наша? Да. Мишка быстренько разобрал селедку, я нарезала яблоко. Яблочко готово, сейчас я зеленушечка. Папа, ты робишь начинку, папа? Да. Окей. Давай, я зроблю тесто. Давай. Ложись, семолу взяла, яйца взяла? Да. Дала 2 яйця, 2 жидка, муку, семолу, буряковий сік, трішки олії, зафігачила тісто. Солома! Так! Вещи! Быстрее включи машину! Я завжди переживаю, щоб щось не перебити, не перекрутити. Быстрее! Включи на всю ее! Вот так! У тебя клейковина быстрее даже так разойдется. Зафигачила тесто, колер обалденный. Офигенно! Обалденно! Саломия! А? Раскатывай тесто. Я давай его раскатывать. Подсыпай муку, Карина! Я быстро замесила тесто, кстати, очень красивым оно у нас получилось, насыщенным. И я его раскатала тонко, то есть для меня абсолютно не проблема это было. Так, ребята, что дальше? Яблоко чищу. Я понимал, что тесто у нас уже замешано, у меня нема работы, и я не стою, не жду, не пытаю, что мне делать, ребята. То есть уже каждый понимает, что он должен сделать, каким процессом заняться. В принципе, у нас, знаешь, такая была злагоджена командная работа. Молодцы. Бригада хорошая. И вот мы делаем мега вкусную начинку. У нас мега вкусное тесто, мега тонкое, то есть крутое. Я формирую эти равиольки. Ну, смотрите, норм. Да, хорошие. Они просто шикарные. Все, вот 3 можете варить. Став їх стоячись. Залишилась 1 хвилина. Понеслась. Легко сделайте равиолины. Мало, раз. Давай. Раз. Залила воду? Нет, да. 3. Нормально получилось? Не одинаковая форма, 1 равиолина больше, чем 2. Я смотрю, отходит Наташа, они такие малиновые. Тесто мне подобается, Эрленко. Тесто хорошее. Чинка тоже хорошая. 10! Ладно, что я выкладываю? Угу. Давай. Жень, трохи так ставлю, иначе придавлю ее. 9! 1 до 1, в серединку. 1 до 1. 8! Все красиво выложили, зачисточку сделали, все, мы красавцы. 7! Тарелки взяли, не? Я принесла! 6! Сметану выкладывай. Выложи. 5! Вытаскивай. Аккурат, сюда ложи. 4! Все, я ложу. 3! Печь. 1. Час вийшов. Саме лучше у них, вот. У Наташи, у Карины, у Жени. Виктор подошел, попробовал наше блюдо. Подошел, попробовал блюда у Павы с Соломой. А потом у Жени с Наташей и Кариной.
опять гробовая тишина. То есть Виктор сегодня был не особо щедрый на комментарии. Я готовий оголосити результати. У цьому раунді формою равіолі, кольором тіста і, головне, своїм смаком мене підкорила страва. І знову серце калатається і думаєш, ну боже, ну третій раз, ну вже я мушу просто вже пройти далі. Євген, Наташа і Карина. Молодці. Молодці. У мене просто бальзам на душі. Думаю, боже, слава Богу, що отак от вийшло. Це просто мені, я не знаю, це якась манна небесна. І друга страва команди. Пава і Соломія. Соломочка, ну пиши далі. Зараз би нам роботи не почати крати. Ти що? Зараз будемо займатися. Тут треба, я говорю, шевелитися. От коли ти сильно хочеш, воно ж і виходить туди. Еч, тарарарайрайрай, ми в фіналі. На останній поверхності, думаю, ні, ну тут уже не можна по-любому. Соломія, будь мені должна. Солома реально включилась, вона почала робити, вона молодець, вона зробила те, що одну. Пава ждав від мене, прийшла вмісто мене Соломія і зробила теж, ну, оправдала його надіжди. У хлопців і Юлі равіолі неправильної форми. Мішку. Я слышу разговор команды Чуприк, Кариши и Жеки о том, что давайте возьмем Миху, давайте возьмем Миху. Я понимаю, что Пава с Соломой возьмет рыжую. Я пойду на балкон сейчас. Думаю, ну, черный так черный, ребят, ради бога. Я сделал все для того, чтобы пройти хотя бы до предпоследнего этапа. Та перш ніж ви приймете рішення, кого взяти на поруки, підніміть баранці. Відкриваємо кришку, бачимо, що блюдо сложніше набагато від всіх предыдущих. Казалося, що воно, в принципі, нереальне. Перед вами канелоні, фаршировані курячою грудкою і кальмаром, соусом з міді і прикрашені смаженим кальмаром. Окей? Окей. І стоїмо ми опять. Я рижа і Мішаня. Отож, учасники, хто хоче взяти на поруки? Юлічка. Ну я пішов щось спокійно. Пава там стоїть, Соломійка, тим більше. Стоюсь спокойно, мы что с ним друзья там. Я уже смело развязываю свой белый фартух. Остается снять только одну пуговицу, ну, чтобы ускорить процесс, не занимать время. А Юлия, Кеннет... То есть хочешь взять Юлю? Мы же в натуре Леху взять, мы же и Леха. Блин, Леха ж губу надую, понял, тоже думаю. Что делать? Кеннет... Ебажаючи. Ніхто. Я офігела. У мене такі глаза, наверное, в смислі. Трындець. Юлічка, извините. Мені було обідно. Я поки дійшла до цього, до балкона п'ять раз глотнула, щоб не заплакати, щоб не бути... Пам-пам-пам-пам. Рыжа, ты вообще паник. Я просто не пойму, что бы я не сделала в этом блюде. Знаешь, у меня вот тут ком стоит. Но для этого этот конкурс и нужен был. Для чего? Ну, показать, как, кто там, что там. Все хорошее у меня было. Что сделано, то сделано. Я беру Леху, короче, думаю, ну, все-таки у Лехи там немного опыта больше. Здесь был выбор холодный, именно реально холодный английский бизнес. Меня Пава начал выбирать из-за того, что там был сложный процесс.
Ну, и реально никто не отрицает тот факт, что ну, я им был нужен как по опыту, по процессам. И залишився Міша. Ми. Одноголосно. Він дуже добрий чоловік, в нього дуже м'яка енергетика, прям така обволакуюча, взагалі замечательна енергетика. Якщо в когось є можливість пообщатися з Мішою, я всім рекомендую. Міша, кальмари. Кальмари. Чистиш? Мієш? Звісно. І? Час пішов. Час пішов! Льоша, в кладовую. Давай. Роби кальмари, де Міша. Думаю, Міша ж такий, ну, у нього є опыт общения з кальмарами. Більше, ніж у мене. Ти чистиш кальмари, так? Я мідії ділю. Окей, я ділю мус. Я зайнявся кальмарами. Він якийсь був сьогодні дуже медлений. Міша, дороби кальмара. Подожди, ну, мені ж треба його почистити, достати з нього це сам. Говорю, Наташа, я все успею, я все сделаю. Говорю, не переживай, пожалуйста. Пішов мисочку, куди викидати, знайшов? Жарю, жаріш, бурмо, жарю. Наташ, пожалуйста, я успею сейчас сделать кальмар. Так, я тебе зачем туди тобі вино? Замаринувати. Постоянно Наташа от на когось бублить. Така шавка до такого, знаєш, слоний моська. Міша, ще трохи, Міш, не розляпуйся з ними, нафіг не треба. Та я успію, та що ти кричиш, зараз я все зроблю. Божечки, думаю, боже, типа чи злали мене комусь, ну, типа зірвати, чи я не знаю, чи що взагалі відбувається з Наташою, я не розумію. Вініще є ще? Или... Ні. Що ні? Яке вініще, жарю вже, то їхнє вино, ми вже своє використовували, все, жарю, жаріш, бруно, жар. От скільки раз мені завжди друзі, батя, завжди говорить, послухай жінку і зробай наоборот. Я думаю, ладно, думаю, пожарю. То я зробив такий, як по-быстрому. А смотрю, Міха кальмара жарить, бать. Смотрю, он, видать, не на разогретую сковородку ее положил, ну, и вот она у него трошки не получилось. Кальмар принес? Да, все принес, Павочка. Сделай дудочку кальмаровую. Где она? Вот. Одну дудочку, бруноа я нарежу. Вот это вроде гарненький, да? Угу. А они что, чищенные, я не могу понять? А не. Быстренько сделал этот самый, я там кальмар что-то там чистил, понял, там туда-сюда сделал надрезики. Эч. Ты пролетел, чистим. Все, в принципе, чин-чинарем. Сейчас все будет. Эч. Ты дожди, смотри. Пава уже обжарил кальмарчика. Солома месит тесто. Що чорнила? Скільки в тебе? Дві пачки чи одна? Одна вот. Можна твій пакет? А ти вже його вимагала, да? Ну я що могла, я там навіть не весила. Вона сьогодні підбігала, смотрела у мене, яке у мене тесто. Їй показала, що її тесто не зовсім чорне. Соломія, ти можеш коло себе робити? Я до Каріни підійшла. До Каріни? Так ми ж тут усі робимо. У вас ж є своя половина. І вона муку тут свою роздуває мені в сковородці, і під ногами вона постійно в нас плутається, і щось їй треба за нашим столом, і постійно вона коло нас. Я на неї пару разів наступила, ну мені вона, коротше, сьогодні вона мені не дуже понравилася в поведінні, дуже вона якась така кипішна, занадто емоційна, і вона все время наче була возле нас. Та, Соломія, осторожно, ходи! Так вона роздражає, так? Да? Мішає. Дивіш, некоторих не роздражає. Мішає, прям дуже мішає, вона постійно під ногами плутається. Вона навіть в своїй команді мішає. Чуєш, Пава, а не можна більше чорнила попросити, Пав? Можна, Ді. Ну, попроси. А Ді, треба вам чорнила? Дайте чорнила. Дайте ж. На. Зі свого пакетика отак от наляпала тісто з Каріниного, пробила, наляпала. Я бачу, що то чорнило каракатиці, розумієш, зробило як... Прям декор на тому тісті, як от Малєвич, розумієш, там накліпав, наліпав того чорнила. Думаю, взагалі, ну нічого, так чесно, зараз як заверну, зварю, а воно піде такими смужками, ну взагалі шикарно буде. Кальмар готовий, соус готовий.
Да. Мус я зробив, тісто в нас вже готове. Давайте начиняйте. Все, начиняємо. Завернув. Змазав жовтком. Зробив круглу форму і кинув в сотей. Смотри, не переварите, я думаю, хорош, ребят. Давай. Вообще, форма мне не нравилась, воно таке приплескане. Бачили оригинальне блюдо, воно було кругле, а в нас воно було таке приплескане. Мені воно вообще не нравилось. Ой, Женя, тут загнулося, поправо цей крем. Ну, воно трошки розпласталось, тому що мус був настільки ніжний, да, що він опять таки, він опять сильно жидкий, він випадав. Вижу Жекин мус і розумію, що у мене мус немного плотніше. Думаю, пусть я таким його і оставлю. Залишилась одна хвилина. Все, ми вливаємо, я виливаю соус. Ложимо канелони, ложимо кальмарчик. Смотрю, пленка тянется. Во-во-во. Это ж я надрезал. А все, все, Лешик, смотри, сверху. Оно корочка как раз. Это ж тебе говорю, оно не видно, понял? У нас есть минута, почему ну, нам все, не сделали? Все, все, согласись. Пава, надо. Давай очистим, но есть же время. Пока есть время, давай чистить. Окей, чистим, чистим, чистим. Там уже 10 секунд отчет времени пошел от шефа. Я уже максимально сверху защищаю. Дэвид! Смотрю внутрь, Пава внутри вычистил именно. Шик, блеск, красота, тра-та-та, тра-та-та. 8. 7. Давай, давай, давай. Соусом полей. 6. Соус мій чудесний. Знизу налили, зверху налили, положили той кальмар стрямолюдний. 5. 4. 3. Положили кусочок зелені, все. 2. Все нормально, Павочка, у нас вообще огонь получится. 1. Пішу плечеч з Люшиком виложили все, все. Час, вийшов. Я смотрю, что происходит справа. Справа каннеллони немного длиннее, чем должен быть. А я дивлюсь, у нас вони такі, знаєш, мініатюрні, як трубочки з гущенкою заварною. Такі, типу, тоненькі, знаєш, ну, мали, тримали дуже гарну форму. І в мене в голові зразу замелькало дві цифри. Знаєш, скільки ще буде в чорному? 4 літри, 4 3, 4 3, 4 3. Хто ж ще поповнить нашу колекцію чорних фартухів на балконі? Хто буде з нами гратися всю ігру чорних? Соломія, підходьте з вашою стравою. Пане, похлопай. Улыбайся. Солома, несешь блюдо, говорю. Улыбка во все 32. Поднимай настроение, бо я чувствую, пахнет жареным. La forma... Мені подобається форма каннеллоні. Хто робив тісто? Соломія. Parece... А чому в деяких місцях ваше тісто темніше, аніж в інших? Ну, от я просто так ще чуть-чуть так з пакетика, щоб воно прям такі смужки було. Ну, мені подобається, в принципі, воно так. Взгляд такий. Можливо, на вигляд ваше смугасте тісто і не дуже привабливе, але на смак хороше. Кальмар добре зачищений і правильно приготовлений. Дякую. Спасибо. Якщо куштувати окремо соус, він занадто концентрований, як на мене. Але ж завдяки тому, що ви зробили мус дуже ніжним, він такий, наче крем.
Через це соус доречний до цього канелоні. Я такий, да, класно, класно. Ось діаля. Дійсно, непогано смакує. Дякую, зрозуміло. Спасибо вам. Спасибо. Я понимаю, что это последний этап. И либо мы все в черном, либо мы победители. Но так как у нас на одного участника больше в команде нашей, то шансы на перемогу растут. Подходим мы, ставим блюдо, Дима разрезает кальмар. Так, вот смотрите. Витягує туди таку просто соплю, таку, знаєш. Це говорить про те, що ви його погано зачистили всередині. Для нас це був просто шок. Знає, хто кальмар очистили, це Міха, а він, ну, в цьому плані, що зв'язано з м'ясом, з курицею, ну, з дичю, з кальмарами, все, він... Ну, ніхто не мог подумати, ніхто не мог навіть подумати і перепровірити його. І, чесно кажучи, я вам скажу, що на дотик, так, на ніж навіть, не на дотик, а на ніж, здається, що ви його трохи не досмажили. Міша, ну як так? Міша, ви маєте це скуштувати. Є питання? Ну и все, у меня, короче, пропало сразу же желание, все, уже настроение упало. Хотелось под землю там провалиться перед судьями, трандесу. Просто хотелось так взять и рухнуть. Что такое? Коллеги, я не бачу сенсу куштувати, тому що кальмар свій. Мішка, Мішка, як так? Блин, вот настоящая это надо было сегодня пожариться и отдать свой кальмар. Ну, мне на самом деле, мне стыдно. Все очевидно, коментарі зайві. Переможці Пава, Соломія і Олексій. Сахар білий. Сахар білий, сироводі. Льоха, давай п'ятеру, клац. Да, мы дали это, малая, выкупаешь? Я понимаю, что 9 черных фартухов, и мы втроем стоим белявкой. Это так четко, это ха-ха! Это жестик, малой, это жестик. Мы прошли от начала до конца. И вот так вот. На! Все, мы в белых такие трын-трын. Поднялись наверх. А мы остались. Наташа очень сильно расстроилась, очень сильно. Расстроена? Я расстроена из-за твоего кальмара. Да ничего. Спасибо, ничего. Бу-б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 у. Надо было сами все робить. Брать там, сами тупо все робить. Да хватит. Надо было все. Я расстроена, в смысле, ну, платье. Что-то, ну я одену, что. Миша у нас реально добряк, він мужик, він каже, ну, мол, сирий кальмар – це моя вина. В смысле, ми всі один? Як це ти? Ми всі один. Не один, а всі нарядять чорні. За правилами конкурсу, всі четверо одягають чорні фартухи. Прошу вас. Нам усім дали чорні фартухи, чому я дуже рада, і ми на шостий фартух. Слідуючий раз, звісно, я подумаю, чи треба взагалі було когось брати, чи не треба було.